У психоневрологічну лікарню, де зараз проходять реабілітацію захисники батьківщини, завітав різдвяний вертеп. Молодіжна спільнота «Знамення» за ініціативи волонтерів логістичного центру допомоги бійцям АТО вирішила створити для наших воїнів святкову атмосферу. Окрім підтримки, яку ми робимо хлопцям туди, там частково ми возимо продукти харчування, ви вже знаєте, допомогу, ми намагаємося не залишатись байдужими і до тих бійців, які страждають після перебування в зоні АТО. Тому ми намагаємося їх чимось підтримати, допомогти і якось їх підбадьорити дух. Хоча вони і так міцні дуже духом. Християнська молодіжна спільнота «Знамення» при парафії священномученика Йосафата у вертепі показала епізод з народження Христа. Були там як знайомі персонажі – ангели, пастушки, трицарі та ірод, так і нові, серед яких – юрист. Суть сценки – одвічна боротьба добра і зла, в якій, звичайно ж, перемагає світла сторона. В Україні є свої тепер проблеми, переживання, і відповідно текст написаний від переживань наших внутрішніх. Тому обов'язково саме головна молитва і побажання в нашому вертепі – це йде за мир. Радість і мир – це саме головне, що потрібно нашим серцям, нашим душам. Підтримати дух бійців приїхали і представники хору ОУН УПА міста Збараж. Вони кажуть, патріотичні пісні у їхньому виконанні не залишать байдужими нікого. Якщо дозволять лікарі, то ми і нас патріотичні пісні такі, що і живого, і здорового за душу візьме. Якщо дозволять, то ми і такі пісні заспіваємо. Ні, то виконаємо колядок, повінчуємо, трошки по-своєму, трошки по-веселому, щоб люди відчули, що на Україні свята йдуть. До слова, з початку бойових дій на Сході в психоневрологічній лікарні прийшли реабілітацію близько півсотні українських бійців. Тут безкоштовно їм надають повний комплект послуг, включно із ароматерапією, фізичними та водними процедурами. Ігор – боєць із зони АТО, в лікарню потрапив після Різдва. Каже, на Сході дуже не вистачає домашнього затишку та радості від новорічно-різдвяних свят. Хочеться, щоб більше такого вертепу, більше таких колядів доносили сюди на Схід. Я зараз наші хлопці, де мої побратими. Хочу, щоб їм так само волонтери, якщо при змозі, зробили такий самий концерт, бо повірте їм, так само хочеться того українського, нашого західного, скажу, відкрито західного такого тепла різдвяного. Після закінчення театралізованого дійства і глядачі, і гості разом заколядували.